«Поміж вчора і завтра. Цей день в історії». У студії Богдан Кучер. Щирі вітання. 27 квітня 1940 року за наказом Генріха Гіммлера поблизу Кракова, Польща, створено концентраційний табір Освенцим – Аушвіц. Він став першим концтабором, призначеним для масового знищення людей. За оцінками спеціалістів, у Освенцимі за роки Другої світової війни було вбито від 1 до 4 мільйона людей. Події. 27 квітня 1848 року відбулася демонстрація у Станіславові, яка переросла у збройну сутичку з військовими. Демонстранти протестували проти ненависного чиновника, начальника фінансової дирекції Жулавського, якому тріскачками та пищовками намагалися висловити своє незадоволення. Під час цього котячого концерту жовнір убив учня гімназії Стефана Гошовського. 27 квітня 1919 року у Станіславові начальник штабу Галицької армії Курманович розробив перспективний план подальшої війни, запропонувавши зосередити головні сили, а в разі наступу супротивника – всю Галицьку армію на південно-карпатському крилі фронту за Дністром, районом надзвичайно вигідними для ведення затяжних боїв. Із стратегічного погляду така диспозиція широким фронтом виводила польські війська на більшовицькі формування. На цей час Галицька армія на понад 300-кілометровому фронті нараховувала 37 тисяч стрільців і старшин, які мали на озброєнні 553 кулемети, 200 гармат і 4 бронепоїзди. План підтримали головнокомандувач і окремі вищі старшини війська, президент Євген Петрушевич і уряд Голубовича відкинули його. 27 квітня 1923 року у залі імені Монюшка учительський колектив і молодь української гімназії Станиславова влаштували святочний шевченківський концерт. Промову про Шевченка виголосив учень Глібовицький. Гімназійний хор виконував музичні твори українських композиторів. 27 квітня 1992 року відбулося урочисте відкриття першого всеукраїнського конгресу писанкарів в Івано-Франківську. Народилися. 27 квітня 1894 році у Коломиї народився Володимир Чернявський, лікар. Жив і працював в Коломиї. 27 квітня 1904 року у Станиславові в сім'ї Натана Беренцвайга та Сари Юран народився Артур Бренк Бернс. Американський економіст, учений, дипломат, радник президентів у США, голова Федеральної резервної системи США, посол США у ФРН. Ось і все на сьогодні. Вивчення, знання, досвід і висновки минулого часто передбачають майбутнє. Шануємося, бо ми того варті.